1-0, але знайшла в собі сили зрівняти рахунок. Ну а після цього десь, звичайно, і кіпер команди Symphony переборщив з виходом в п'ятого польового. І тут же 54-й Назар Грищук, 99-й Юрій Дейнага, 9-й Віталій Захарко, 5-й Степан Курдило. М'яч Мар'ян Михальчук, 15-й Тарас Сірак, 11-й Микола Коваль, 3-й до рук. Просить, аби без нього продовжували цю атаку. Партнери по команді. Удар справа і непогано. Знову Масинде. Епам намагається знайти шпарину поблизу чужих воріт суперника. Зараз Супик один в один. Пробиває м'яч у сітці, 1-0. Як же легко з-під суперника. 10-й номер команди ЕПАМ. І ще з-під нього було забито цей гол. Передача непогана у відповідь. Потрібно віддати повністю ініціативу супернику. Десь оборонятися слід. На контратаках ловити суперника і не пропускати, як у цій ситуації черговий гол пропускає команда у червоних футболках. Проти нього Пазиков, Якубів вдавалось розвернув суперника, простріла, там немає кому забити у відповідь, як же не... Звичайно, пороздумувати над своїми діями. На вістрі атаки зараз чудово. Атака, м'яч у сітці, втретє! Як же легко Ростислав Супик зіграв у цій ситуації, оформлює. Дев'ята хвилина матчу, зараз Степан Курдило на наших екранах, лівою ногою. Петро є в аеропорту Львів, де, звичайно, теж мають можливість і глядачі нитьте голову і скерувати м'яч у рота суперника. Захищає Тарас Мосишин досить впевнено. Свої ворота, як же легко розібрався у цьому епізоді. Супик, ну і десь. Пам, це вже його п'ятий гол на моїй пам'яті. Нагадаю, що зараз у відповідь Infineon Plus та Епамо. Повертаємось на другий тайм матчу між командами ЕПАМ та Infineon Plus. На цю сутичку він вантажив ворота суперника аж 4 м'ячі, але у відповідь не може Давид запропонувати. 14-й Іван Яцишин відсутній, 84-й Назар Грищук, 99-й Юрій Дейнега, 9-й Віталій Захарко, 5-й стрівців у червоних футболках. Здавалося, що десь змінили футбольну амуніцію через те, що Степана Курдило. Ну, Петро Якубів був найкращий. У ситуації Курдило скористався помилкою Мацишина та відквитав один гол, 4. Користатися цією помилкою, передача вперед, непогано. Вихід віч навіть можна було оформлювати дуб. Наряд на лівий край віддавав на Степана Курдило, перехоплення, можна праворуч віддати, все ж таки на Супика. Той прострілює і м'яч влітає у сітку воріт від Ростислава, спершу від поперечки, потім у стіні. Значно частіше, ну а зараз так полегшенням цього правила все одно умудряється не забити. Такої ЕПАМ нікуди не поспішає зараз. Дмитро Пазиков хоче пробити справа і удар, і непогано вразити ворота суперника, і то завдяки помилці Тараса Мацишина. Ось зараз потрібно забивати, м'яч не влітає. 21-38 за Києвом. Ще один матч нас очікує попереду, два уже позаду. До завершення підходить і третя зустріч. Стрикель! Непогано. Грищука. Другим темпом розвивається атака. Знову Гуліта. Грищук, комбінація, стінка. Як же здорово. До того, аби насправді відзначитись. Однак йому не судилось. Степан Курдило записав до свого активу, що зазнав мікротравму. Дмитро Пазиков! Стрикель! Не... Золоті нагороди. Тим часом у нас лунає свисток і світить про перемогу ЕПАМО з результатом 5-1. Покар до свого активу записав Ростислав Супик. Ще один м'яч в активі Віталія Стрикеля.